Закрити планують 3-й, 120-й, 141-й дитячі садки та 61-ю і 23-ю школи. Будівлі передадуть вишу переселенцю. З вересня у цій будівлі буде розташований Донецький медичний університет. Учням 23-ї школи пропонують розпочати навчання у 54-й. Поки що вони навчаються тут і приміщення ділять з учнями технічного ліцею, бо у ліцеї зараз триває ремонт. В україномовній 23-й школі навчаються 153 учні. Розрахована вона на 516 дітей. В мікрорайоні, закріпленому за школою, у нас в перший клас повинні були пойти 12 чоловік. По наступному року, по переписі, це п'ятилетки, у нас 8 чоловік. Більшість дітей йдуть в 54-ю школу. Йдуть діти у нас в гімназію, во вторую, в 26-ю школу. В 29-ю три чоловіка з'явили бажання. Согласно відповіді департаменту образування, проєктна мощність 54-ї школи – 565 чоловік. Обучається в ній 468 чоловік, плюс 58 чоловік і персоналу. Ізвините, де будуть вчитися наші діти? Замість закриття батьки пропонують за новим законом про освіту переобладнати цю школу. Мы предлагаем, наша школа, школа первой ступени, 54-я, так как у нас вот здесь детский садик рядышком находится, 54-я школа находится через дорогу, и она соединена переходом со спортивной школой, там плавбассейн и спортивная гимнастика. То есть она подходит под школу второй ступени. И рядышком дальше у нас находится гимназия номер 2, которая уже согласована, что это будет школа третьей ступени. У нас получается своеобразный освітній округ Приморского района. Тепер нам пропонують наших дітей перевести в інші навчальні заклади, котрі вже переповнені. Нам пропонують 54-ту, ну це будемо казати по дефолту, да, за замовчуванням. А взагалі, ну, ми маємо вибір. Ось вчора ми з чоловіком, з дитинами їздили по всім школам нашого району і дивилися, який там стан. Учителів та технічних працівників обіцяють працевлаштувати. Что касается сотрудников, уже где-то около 40% сотрудников трудоустроено. Наши учителя там были, оставили свои резюме, и там есть такая потребность. Вот 7-я школа, технологический лицей, 54-я школа. Что касается технического персонала, обслуживающего персонала, значит, предложил свои услуги Донбасский медицинский университет, они будут трудоустроены. По детским садам такая же ситуация, все детки распределены, те оставшиеся там по 3-4 группы, которые остаются, определены в ближайшие детские сады вместе со своими воспитателями. По обслуживающему персоналу, если есть желание людей, они идут на биржу, если есть желание трудоустроиться, мы всех максимально трудоустроили. Закриття шкіл зекономить гроші на комунальні послуги, але про суму у департаменті освіти не сказали. Рішення депутати ухвалять на сесії міськради 23 травня. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, Олександр Сушко. Події.